Буна зіва, good morning, guten tag, buke tou, джень, добжіч. Наші Чернівці – місто поліетнічне, тому доброго, привітного дня усім, хто нині дивиться наш улюблений інтернет-канал Чернівці ТВ. Ви дивитесь «Скарбничку толерантності» і я, її ведуча, Валентина Данилюк. На Буковині здавна мешкали люди різних національностей. Наймасовішими були національні меншини румунів, євреїв, поляків та німців. Усі вони різнилися культурою, вподобаннями та мовними особливостями. Однак було й те, що об'єднувало їх усіх – наша Буковина. Адже кожен чернівчанин був причетний до творення полікультурного образу чернівців. Сьогодні буковинська столиця – дивовижний куточок Європи, в якому і нині розмовляють різними мовами, вивчають моду всіх країн світу та з неабиякою повагою ставляться до туристів та гостей нашого міста. Чернівці справедливо вважають колискою толерантності. Мене звати Ігор, приїхав з Кам'янця-Подільського. Перший раз в Чернівцях. Мені сподобалася архітектура цікава, як я зрозумів, австрійська. Досить схоже місто на Львів, багато класних точок, наприклад. Мені дуже сподобався університет ЧНУ. Досить зручно тут жити. Ми пройшлися від одного місця до іншого, буквально декілька хвилин, все поряд. Найбільш гарний в Чернівцях – це архітектура, звичайно. Тобто місто дуже цікаве, самобутнє, компактне таке і має гарну велику історію. Чудове ваше місто, дуже затишне, приємна атмосфера. Подобається нам архітектура ваша, неймовірно вражаючий університет. Дуже приємно приїжджати в ваше місто. Ми тут майже як вдома, воно так нагадує Львів, але має водночас і багато свого іншого, особливого. Ми просто в захваті від сецесійної архітектури, так що ви молодці. Дуже красиве місто, тут дуже гарні і приємні люди. Недарма кажуть, що Чернівці – це маленький Париж. Тут гарна архітектура. Погодьтесь, досить рідко ми замислюємось над тим, що у повсякденних відносинах можемо дозволити собі прояв нестриманості, а також безтактовність, грубість та демонстрацію бездушності. А це, як відомо, не тільки псує настрій, а ще й роз'єднує людей. Лише вічливість та повага здатні зупинити непорозуміння, бо є ознаками гарного тону та результатом культури почуттів. Гадаю, кожен з вас погодиться з твердженням. Якщо день розпочинати з усмішки, а кожну зустріч – з доброзичливості, усі навколо вважатимуть вас доброю, щирою та позитивною людиною, а навколишній світ стане іще кращим. В українському менталітеті завжди домінували повага до старших, любов до рідного краю, дотримання звичаїв і традицій, культурно-духовне збагачення та щирі вітання. Досить часто, вітаючись, українці обіймаються, вклоняються чи висловлюють повагу до співрозмовника дружелюбним рукостисканням, а дехто дотримується давньої традиції, відомої як шапкування. На Галичині найпопулярнішим способом вітань були поцілунки. Жінки цілувалися в губи, чоловіки цілували руку жінці, молодші цілували руку старшим, але, як правило, лише родичам та добре знайомим. У південних районах Поділля віталися словами «Добрий день» або «Помагай біг». На Волині чоловіки обов'язково знімали капелюха, а вітаючи жінку, цілували їй руку. Звичною формою вітання тут було «Слава Ісусу» і відповідь «Слава навіки». На північній Буковині чоловіки при зустрічі казали «Добрий день» чи «Доброго здоров'я». Жінки – «Добрий день». Рукостискання використовувалися лише між найближчими знайомими та серед молоді. Кожний компонент привітання містив у собі глибокий сенс давніх вірувань та релігійних поглядів українців. Сьогодні світогляд нашого народу відмінний від того, що був раніше. Правила змінились і ставлення до них також. Однак не варто забувати, що дотримання правил етикету є ознакою інтелігентної та добре освіченої особистості. Колись в Чернівцях вітались на різних мовах, тобто і на румунській, і на єврейською, і польською, і на німецькій. На всіх відкритках чернівецьких написано «Граси Черновіць». Я живу в Львові, в людей знімаю кімнату. Це такі, знаєте, львів'яни, ще такі, знаєте, з тих часів. То вони вітаються, дай Боже, кажуть. Це для мене, наприклад, нове, бо ми завжди там «Привіт», «Добрий день». Так. Ми вітаємось з друзями, знайомими. Доброго дня або привіт, так? Так, привіт, агов, здоров. У кожного народу особливі звичаї вітання.
Словами «я вас бачу» обмінюються при зустрічі зулуси – плем'я жителів Африки. У Лапландії при зустрічі труться один об одного носами. У Китаї люди вітаються поклоном з витягнутими вздовж тулуба руками. А мешканці Ірану бажають один одному веселощів і при зустрічі кажуть «будь веселим». Найважливіше, що варто пам'ятати, у кожне вітання потрібно вкладати часточку душі та дарувати усмішку усім оточуючим. Адже від щирості нашого вітання досить часто залежить не лише настрій та самопочуття, а ще успіх у роботі. Я вітаю з покупцями з посмішкою, здоровуюсь завжди, навіть коли заходить покупець. Не завжди всі вітаються, але я кажу добрий день, що вас цікавить. Найважливіше – це викликати довіру до покупця, запропонувати, ну, щоб покупець подумав, ну, повірив, що я можу щось порадити таке. Довіра, посмішка, звичайно, гарний настрій. І тоді у покупця гарний настрій буде, і він, можливо, з вдячністю піде додому. Любий діалог починається з вітання, з того, як ти з посмішкою зустрінеш клієнта, з того починається діалог. Чим ти привітніше будеш звертатися до людей, тим вони привітні будуть заходити задоволені. Хочеться заходити в такі магазини, де тебе привітно зустрічають з посмішкою обов'язково. Є дуже важливим підняття емоційного тону. Людина може прийти до тебе в депресії, прийти до тебе розлючено. І ти стараєшся всіма методами підвищити її настрій, десь пожартувати, десь навести якісь приклади свого життя із моментів в роботі, в праці, завдяки чому в неї підніметься настрій, вона схоче з тобою розговоритися, вона почне тобі довіряти. І тобі приємно, тому що ти покращуєш настрій, ти покращуєш емоції іншої людини. І вона це цінує, в зв'язку з чим дуже часто появляються друзі. З простого клієнта, з простої людини, яка може до тебе зайти, ти з нею просто привітаєшся, ти з нею розговоришся. І за певний час ти вже приходить в магазин не клієнт, не просто людина, тебе приходить друг, який тобі довіряє, який приведе ще своїх друзів поспілкуватися, запитатися якоїсь поради. І це надзвичайно приємно. Щодо ділового етикету, дозвольте нагадати, коли представляють чоловіка, він обов'язково встає. Жінка робить це лише у випадках, якщо її знайомлять з людиною набагато старшою за віком та положенням. Мужчина, кланяючись жінці, виймає руку з кишені та сигарету з рота. Виявляючи повагу чи особливе ставлення, цілує жіночу руку, нахиляючись до неї. Жінки у відповідь кланяються кивком голови. В Україні здавна було прийнято обмінюватися поцілунками не лише під час вітання, але й при закінченні зустрічі. Прощальний поцілунок означав не тільки приязнь до людини, але й взаємне прощення. Я, Валентина Данилюк, ведуча програми, спрямованої на духовне збагачення нації «Скарбничка толерантності», прощаюся з вами і вже сьогодні починаю готуватись до нашої наступної зустрічі. Сподіваюсь, ви засвоїли правила вітання. Однак я впевнена, що більшість з вас вже знайомі із основними правилами етикету. До зустрічі! Хай вам щастить!